Під шквал російських обстрілів учора потрапила і Черкащина. Дві ракети наші захисники збили під час ранкової повітряної тривоги. Ближче до вечора ще три ворожих безпілотники і ще одну ракету класу «Повітря-Земля», але вона розірвалася на одному з людських городів. Постраждала жінка, її госпіталізовано. Наслідком розриву ракети також стало пошкодження двох десятків будинків. Нині люди оговтуються від пережитого і разом з рятувальниками відновлюють їх. Ось тут, ось так. Повністю все ушло так на мене. Вікно вже обрали просто. Напередодні увечері, розповідає Марія, сиділа за столом на кухні, готувала вечерю. Вдома була сама, коли раптово на неї з гуркотом впало вікно. Це просто, я, напевно, в рубашки родила, що на мені жодної подряпи немає. Ну, правда, були трошки вухо, голова крутиться. На сусідній город впала ворожа ракета о 6-й вечора. На місці її падіння утворилася вирва понад 2 метри вглиб. Будинок Марії добряче понівечило. Двері у ванній кімнаті вибило. Склом з вікон встелена підлога. У стелі діри. Тут криша, це кладова наша. Там теж сьогодні попадає на дверях. Да. І ось кладова, можете зняти дірку в потоку. Це впало. Ось дивіться. Так постраждало в цьому населеному пункті за 20 будинків. Вибуховою хвилею та уламками понівечило житло людей. Нині у селі стоять з вибитими вікнами та розкритими дахами. Пошкоджено також автівки. Рятувальники, комунальники і жителі громади одразу кинулись розгрібати завали і відновлювати помешкання. Так, знали, шифер, заклеювали вікна, допомагали домашнім тваринам виходити наружу, забивали двері. Були декілька людей, які не могли самостійно рухатися. Сьогодні відновлювані роботи тривають. Паралельно комісія обраховує завдану рашистською ракетою шкоду. Результати перевірки внесуть до Державного реєстру пошкоджень. За програмою президентської Fast Recovery ми будемо сподіватися, що ці домоволодіння будуть включені в найближчі списки для компенсації. Але по ходу того, що ми будемо дуже швидко відновлювати ці будинки, у нас не дійде до того, що ми будемо там в очікуванні, коли ця допомога надійде. Полагодити будинки поспішають до холодів. Люди не панікують, навпаки, біда їх згуртувала. Ірина Цимбал, Сергій Містрян, Факти, ICTV, Єдині новини.